гасло «Мистецьке наративи». Ми маємо відкриту мистецьку дискусію «Львівська мистецька школа. Питання дефініції». Фактично, виставка, яка відбувається в залах нашого музею, вже є традиційною. І щорічно у рамках співпраці музею з академією ми матимемо виставкові проекти, які розкриватимуть ту чи іншу тему, будуть присвячені певному тематичному діапазону. Вони можуть розкривати творчість викладачів одного відділу, вони можуть представляти різні стилістичні напрями. Це вже в залежності від того, як буде працювати куратор, яким буде його бачення. Сьогоднішня виставка побудована і ідейно укладена, укладені її твори, підібрані автори, завдячуючи куратору виставки, професору Оресту Голубцю. І сподіваємося, що виставка, яка справді є таким емоційним згустком, яка надає нам бачення, як розвивалося львівське мистецьке середовище впродовж кількох десятиліть, матиме продовження в наступних проєктах, і кожен проєкт буде по-іншому представляти нам творчість художників, яких ми відносимо до львівського мистецького середовища. Сьогоднішніми спікерами нашого заходу є професор Орест Голубець, професор професор Роман Йонців, професор Ростислав Шмагало, і ми очікуємо на прибуття ректора, професора Косєва. Отож, передаю слово модератору цієї акції Оресту Михайловичу Голубцю і бажаю всім плідної зустрічі і нових нам знань, завдячуючи нинішній дискусії. Прошу, пане Оресте. Дякую. Якщо потрібен мікрофон, то прошу хіба зголосити, бо ми не можемо зрозуміти, чи добрий звук є, чи потрібно. Можна. Ми взагалі будемо сидячи говорити, я тільки на початку стану. Не так часто доводиться робити зустріч, щоб були присутні одразу 4 доктори мистецтвознавства, 4 фахівці, які займаються мистецтвом 20-го століття. Тому ця розмова, я думаю, буде і для вас корисна, і для нас. Вона є фактично продовженням пленарного засідання конференції нашої в академії, коли ми в певний момент вирішили, що на цьому пленарному засіданні ми поговоримо про Львівську мистецьку школу. О, є у нас ще наш професор Василь Косів. Про Львівську мистецьку школу. Спочатку у нас були такі амбітна мета, що ми впродовж цієї розмови окреслимо якісь для себе основні поняття, основні явища, вирішимо, як визначати це поняття Львівська мистецька школа. Потім, коли почали вникати в цей весь процес і в цю тему, виявилося, що це буде дуже і дуже складно. І тому вирішили, що це буде лише перший етап цієї розмови. Тому що поняття «Львівська мистецька школа» використовується багатьма фахівцями, і художниками, і мистецтвознавцями, і так, в ряди годи, але ніхто в кінцевому результаті не може окреслити, про що взагалі йдеться. Чи ця школа має ці ознаки, власне, регіональної мистецької школи, чи вона відповідає, наприклад, визначенню школи якоїсь загальноприйнятим і так далі. Тобто ми стоїмо на початку цього шляху, але запевняємо вас, що зусиллями нашої академії, провідних фахівців, керівництва академії, співпраці з музеями, з іншими фахівцями, ми постараємось це окреслити. Тому що це для нас дуже і дуже важливо. Львівське мистецьке середовище, ми сьогодні будемо говорити про Львівське мистецьке школи, середовище, про певні поняття школи, про певні особистості, які позначають це поняття, і про певний якийсь процес. Але наше спілкування ми побудуємо так, що розмова наша безпосередньо кожного з нас буде короткою. Це приблизно 10-12 хвилин, а потім ми надіємося на те, що буде скоріше така діалог, запитання, відповіді, дискусії, можливо, і так далі. Ну, маємо не дуже багато часу, надіємося вкластися в годину, годину 15, ну, може, трошки довше, якщо буде можливість. От, значить, що хотілося б сказати насамперед? Бо я так, коли ми проводили цю акцію в академії, я для себе визначив одну дуже важливу річ, про яку я говорю на міжнародних конференціях. Часто мені доводилося стикатися за кордоном,
коли є конкретні запитання. А чому ваше мистецтво не таке, як от західного зразка? Чому ви багатьох явищ не розумієте? Чому ви в багатьох моментах є зовсім інші? І поки я не дійшов до певного моменту, який є абсолютно визначальним і дуже простим насамперед. Тому що на початку 30-х років в Європі виникають два тоталітарні режими. До сьогоднішнього дня доказано вже, що це абсолютно ідентичні явища. Один сталінський, другий гітлерівський, нацистський, і вони руйнують. Основна мета одного і другого режиму – зруйнувати здобутки авангарду, здобутки модерного мистецтва. І практично з цього моменту починається катастрофа для модерного мистецтва, яке існувало фактично з останньої чверті 19 століття. І центр світового мистецтва переноситься до Нью-Йорку. І що, в чому основна різниця? Основна різниця в тому, що там цей тоталітарний момент існував 12 років, в нас він існував більше півстоліття. Я потім вже в своєму виступі конкретизую до того, що важливо розуміти в нашому львівському середовищі, про що ми зараз будемо говорити, про те, що тоталітарна влада, радянський жорстокий режим, прийшов тут набагато пізніше, ніж в Східній Україні. Якщо в Східній Україні ми знаємо, коли це все відбулося, перший прихід солітів, як тут кажуть, це було перед війною, він не був жорстоким, він був м'яким, вони вдавали, що вони дуже толерують місцеве населення. Фактично наступний був після війни. Це вже був жорстокий, це вже було знищення населення, зрештою, з першим відходом це відбувалося. І тому основна характеристика львівської мистецької школи полягає в часовій різниці, що там було тоді, а тут було тоді. Це тоді і тоді між собою має практично 25 років, це чверть століття. Чверть століття, тому основи модерного мистецтва тут жили, продовжували жити, вони весь час існували на формі нонконформізму, зрештою це показує ця виставка, яку ми тут підготували. Отож, я хотів би до першого до слова запросити пана Ростислава Шмагала, який, власне, фахівець і з питань мистецької освіти, і він дуже цікавиться тим періодом, як було мистецтво в львівському середовищі в часи воїн, і як воно, власне, існувало на тих початках 20-х століття. Доброго дня. В якості преамбули до свого виступу я приніс одну дуже маленьку книжечку. Вона є дуже маленька, але безцінна, і взагалі-то треба би було брати в музейно-реставраційних рукавичках. Це статут Львівського промислового музею. Він був виданий в 1888 році. А і, в принципі, це приміщення, в якому ми знаходимося, було побудоване в 1904-му, завершене як міський промисловий, художньо-промисловий музей. І саме початок його створення був в 1874 році. Це була надпотужна робота великої львівської культурно-мистецької спільноти. І в статуті цьому є записано, окрім того, що музей повинен займатися музейними експозиціями, поповненнями, виставковою діяльністю, мистецтвознавчою діяльністю, лекторіями, музей також покликаний був створити художньо-промислову освіту. І в найближчому часі, в 1876 році, була створена Львівська промислова школа. Про те, що значення до освіти мистецької в нашого уряду було надпотужне, говорить те, що вона почала діяти в північному крилі Львівської ратуші, потім вже змінила дуже багато різних дислокацій, і потім був побудований цілий квартал, де зараз, власне, знаходиться і коледж Труша, і Львівська національна академія мистецтв, те, що ми називаємо старий або адміністративний корпуси. Тобто цілий квартал був побудований як надпотужна така споруда, так само як і просить, бо там не чути, так що трошки споруда, так як і перше приміщення, отут поруч зараз є приміщення економічного університету, кафедри і факультету економічного університету імені Івана Франка. Спочатку це було приміщення Львівської промислової школи. І, власне, моя тема на цій зустрічі, яка була в нашій академії, вона звучала як мистецька освіта під час світових воєн. Тому що, з одного боку, війна і Перша світова, і Друга світова, як тотальне зло, зробила непоправні втрати.
А з другого боку, війни стали каталізаторами певних зрушень, які абсолютно видозмінили якість і мету, і підходи до мистецької освіти. Ну, насамперед, про втрати, ну, хоча б в такому ключі персоналі. Між 1914 і 1916 роками від репресій, хворіб помирає Іван Франко, також помирає Іван Левинський, помирає Василь Нагірний, також відступаючи з Галичини російські війська спалюють найбільшу музейну колекцію Галичини. Це маєток найбагатшого українця того часу Володислава Федоровича в селі Вікно Тернопільської області. Це село було на кордоні тодішньої Росії, Австро-Угорщини. І найбільша колекція, там, зокрема, було 300 картин голландського живопису 14-16 століть. Найбільша в Європі колекція килимів. І, ну, це можна продовжувати, бо ця тема досить така безкінечна, але ми маємо вкладатися в 10 хвилин. І на цьому тлі припиняє свою діяльність на деякий час Львівська промислова школа, абсолютно припиняє назавжди діяльність Коломийська гончарна школа, яка в 1900 році серед усіх фарфоро-фаянсових підприємств Європи завоювала золоту медаль на всесвітній виставці всіх часів і народів в Парижі. І практично здавалося б, що руїна, окрім того, що були знищені 90% різних садиб колекцій під час Першої світової війни, здавалося б, що це все несе непоправні втрати. Ну, але сталося так і на Сході, і на Заході, що на основі приватних шкіл, ну, зокрема, на основі школи Олександра Мурашка в Києві виникає Українська академія мистецтв. І з Петербурга саме для розбудови мистецької освіти приїжджають надпотужні сили. З Петербурга у Україну, в рідний Чугуїв, повертається Ілля Репін в 1914 році саме для того, щоб створити там Академію мистецтв Запорожжя, як вона мала називатися. От. Приїжджає також Георгій Нарбут, приїжджає Іван Мозалевський і створюють при Михайлові Грушевському українську експедицію по виготовленню державних паперів УНР. І створюючи перші документи, перші гроші і забезпечуючи символіку новоствореної держави, створюється також Українська академія мистецтв. Але Олександр Мурашко був вбитий в 18-му році, і це також втрата. І подібні приватні зрушення в освіті починаються в Галичині. І той же ж Василь Кричевський в цьому плані, який очолив вже в 20-х роках на короткий час Українську академію мистецтв в Києві, виявився ключовою фігурою, яка потім вже під час Другої світової війни створила тут базу для того, що ми називаємо вінцем вищої освіти. В цей час, в 43-му році, були створені вищі образотворчі курси, які, до речі, професурою війшли головним чином, це художники східних областей України. Це Сергій Литвиненко, який був деканом і ще попередньо приїхав сюди, щоб відродити фабрику Івана Левинського, який помер, і він створив майстерню око у Львові. Потім Михайло Дмитренко, Леонід Перфецький. І очолив цю студію на прохання митрополита Шепетського Василь Кричевський. А крім того, була створена художньо-промислова школа. Вона була відновлена в двох формах – польською і українською мовами навчання. Також був створений Краєвий інститут народної творчості КІНТ. Цей інститут об'єднав діяльність 1500 народних майстрів. Цей інститут читав теоретичні лекції і дочка Федоровича, Кароліна Федорович-Малицька, яка прибула з Європи, як мистецтвознавець працювала над організаціями виставок і найрізноманітніших акцій
те, що ми зараз називаємо аукціонами. І практично відбувався дуже потужний рух. Так само потужний рух відбувався в Галицькій провінції, тому що створювалися приватні школи, зокрема, одну назву тільки так, в Болехові була створена приватна школа Михайла Черешньовського, видатного скульптора і різбяра, і практично усі ці 10 учнів, які там працювали під час війни, потім пішли в Українську повстанську армію. В Українську повстанську армію також пішов випускник школи художньо-промислової Микола Батіх, який був багато років мистецтвознавцем і секретарем спілки художників повоєнної. До речі, Михайло Батіх поступив потім у Академію друкарства, і туди ж поступили фронтовики, зокрема, яким Запаско. Їх брали, звичайно, без екзаменів, і вчителем Запаска, Батога, була, зокрема, знаменита Олена Кульчицька. Олена Кульчицька перед тим закінчила Ангевантикунстшуле в Відні золотою медаллю і захистила диплом як педагог. І практично велика кількість тих професорів, які потім в повоєнному часі підіймали цю мистецьку освіту, і вони завдячують саме таким людям, які змогли десь вистояти в цей час і продовжити передачу знань. Тому що Святослав Гординський, мистецтвознавець на еміграції, він писав, що українське мистецтвознавство і мистецтво ще більше постраждало в ці дні, ніж саме мистецтво. Тому що практично усі сили на 99% на той час емігрували. І практично розбудова мистецтвознавства і освіти в 46-му році відбулася на такому суворому ґрунті. В основному це були приїжджі професори, яких привозили з Петербурга, з Москви і так далі. Тому це абсолютно змінило всю ситуацію мистецької освіти. І тут цікаво, при тих всіх орієнтирах, які тут вибудовувалися нові, оцей курс на художньо-промислове навчання, на дизайн з одного боку і постав інститут декоративно-прикладного мистецтва, а з другого боку, це та лінія, яку продовжували митці-емігранти, митці-педагоги, які створили на еміграції більше 40 навчальних закладів мистецьких різного типу. Ну і, зокрема, той же ж Михайло Дмитренко, якого ми щойно згадували як професора вищих образотворчих студій у Львові в 43-44 роках. У своїх теоретичних статтях, зокрема, він писав таку фразу, недослівно буду цитувати, що не вирішувати світових мистецьких завдань, щоб вони стали нашими, а вирішувати наші мистецькі завдання, щоб вони стали світовими. Оце наше просте завдання. Я вибрав тільки цю одну цитату, яка, можливо, десь узагальнює думку дуже багатьох, абсолютно часом полярних за стилем, за ідеологією митців української діаспори, але воно десь вирішувало оці проблеми, які постають перед, власне, національним мистецтвом, в такому теоретичному ключі, зведеному до цієї єдиної фрази. Ну, можливо, це не єдина концепція, бо можна ще назвати Петра Андрусєва, який на еміграції також створив мистецьку школу і був очільником об'єднаних спілок. Він написав дуже цікаву статтю, брошуру цілу, так, «Мистецтво – найміцніша зброя». В принципі, вони продовжували свою мистецьку педагогічну діяльність на еміграції, вважаючи, що вони повернуться. Ну, не так сталося, як гадалося. Школа, звичайно, яка була художньо-промисловою, заклала певний фундамент, який інерція якого зберігається. От, ми маємо, крім факультету декоративно-прикладного мистецтва, потужний факультет дизайну, маємо наукову лінію розвитку,
Ну, можливо, ми не маємо настільки багато самого дизайну, так, окрім дизайнерів-випускників, щоб ми сказали, що ми там на 90% користуємося в побуті, машинами, одягом, який виробляється в Україні. Але це вже інша проблема і інша сторона медалі. А лінія творча пішла, звичайно, розвитком спочатку модерністичним в андеграунді і постмодернізмом, який ми спостерігаємо. І тут практично я передаю слово своїм колегам. Дякую. Запрошую до слова професора Романа Яцева, який дуже ґрунтовно і багато вивчає український модернізм і, зокрема, чинних представників львівського середовища модерного, який, крім того, дуже активно займається дослідженням української діаспори. Ми часто якось не розуміємо, що те, що ми мали тут, на своїх теренах, яка величезна кількість художників мігрувала звідси. Мігрувала, і це наслідок, знову ж, цієї Московії, яка тут плюндрувала все, і радянської влади, і тому ми маємо ці місця, ті білі плями активно заповнювати. І це робота на десятки років. Прошу передати. Дякую. Ну, мені дуже зараз буде зручно продовжити розмову після такого ґрунтовного слова мого колеги, бо дійсно історико-культурний контекст, і, зокрема, по освіті, і, зокрема, по взаємозв'язках між різними середовищами, це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, як динамічно розгорталися проблеми мистецькі вже в інших періодах, і, зокрема, цей масив, який тут експонується. Я хотів апелювати якраз до того розмаїття на стінах Національного музею. Оця виставка, вона акумулює дуже багато тих посилів, які були сформовані навіть не тільки на початку ХХ століття, але й фактично і в кінці ХІХ століття. І моя основна така теза, що львівське мистецьке середовище – це є динамічна структура. І слава Богу, що так сталося. Попри те все, що львівських мистців тоталітарна влада хотіла вписати в певний канон, або, скажімо, навіть в роки незалежності, скажімо, апелювати до національного почуття і до національної теми, вона теж була певною такою небезпекою встановити новий канон, який є певною загрозою для свободи творчого вияву. Бо коли львівських мистців молодшої генерації учнів Новаківського питали, що таке національне мистецтво, відповідав своїм текстом, зокрема, Богдан Ігор Антонич, не буду цитувати його, то один з представників цього середовища, його близький приятель Антін Малюц, який потім був професором школи мистецько-промислової за часів німецької окупації Львова, він сказав, те, що я творю, якщо я вже даю мистецький твір, то цей твір вже буде національний, тому що я як українець його подаю як певну модель світу. Ну, приблизно так він це артикулював. Тому для мене дуже важлива теза щодо кордоцентризму як одного з такого ключових векторів, який пояснює дуже багато проявів мистецьких. І якраз оця формула від Григорія Сковороди, акцентування на серці, на почутті, пояснює дуже багато явищ, які розвинулися в той час, який ми зараз в історії культури окреслюємо як національне культурне відродження 20-30 роки по всіх теренах України, і в Совєтській Україні, і в Галицькій Україні 20-30 роки, причому навіть і в 30-х роках після тих жорстоких подій Золодомором і потім репресії мистів, розгоном тих літературно-мистецьких організацій, все одно ця модель спрацьовувала, тому що вона була справжньою, вона апелювала до тих цінностей, які були дуже важливі для всього українства. І тому в цій динамічній структурі, то, що ми зараз вже можемо говорити, що ми зберегли свою індивідуальність, свою ідентичність і свою непевну, скажімо, самодостатність в межах східноєвропейського ареалу і загальноукраїнської мистецької культури Львів, це ми завдячуємо саме цьому.
Бо поняття школи або середовища, як на мене, в цьому в тій тезі динамічна структура, є ще поняття досвідів. І ці досвіди – це не є реалізація певних навчальних програм, певних стереотипів, певних підходів, певних професорських класів. А це є і певні альтернативні пошуки, альтернативних шляхів розвитку мистецтва. І тому в 20-30-х роках такого багато було, і слава Богу, це давало живельне середовище для того, щоб і в 50-60-х роках, коли совєтський диктат хотів все патронувати, з'являлися потім ці феномени 60-60-ництва, 70-ництва і таке інше. Поняття кордоцентризму трансформоване було в лідерів національного культурного руху в поняття києвоцентризму. Я теж апелюю і хочу, щоб ми розуміли значення дуже важливої цієї формули, закладеною, зокрема, Євгеном Маловідняком і представниками літературних середовищ і в Україні, і в еміграції, ну, в Україні, зокрема, в Харкові. Тому що апелювання до Києва як до спадкоємця, ну, до Києва як столиці УНР, а потім, ну, як до спадкоємця великої києво-могилянської традиції, це дуже важлива була позиція для зближення різних культурно-мистецьких середовищ українства в розсіянні в 20-30-х роках, коли формувалися сильні такі середовища і шкільництва мистецького, і мистецьких об'єднань, організацій, в тому числі і в Парижі, не розгубилися і були полювання. Я тут зацитую дуже короткі такі цитати. Одна з них стосувалася Миколи Голубця. Це мистецтво надніпрянської України старше своїми історичними первочинами і буйніше своєю шириною від мистецтва Галичини. Тобто це така теза, так якби ляпас Галичині, що Галичина не мала можливості в такій широкій платформі вибудовувати певні концепції мистецтва, як це відбувалося на Великій Україні, попри те все, що імперський диктат Москви там, чи Петербурга на той час, та, був дуже і дуже відчутний. А друга теза – це теж подолянин Василь Дяденюк, який був в Галичині, потім митрополит Андрій Шептицький субсидіював його навчання у Парижі, і він сказав перетворити себе для Києва, столиці нашої, стати для нього зрозумілим так, як для парижан Пікассо. Ну, тези нібито видаються нам надто декларативні, надто прямолінійні, але вони дуже добре артикулюють цю проблематику і ці мотиви, якими жило українство в дуже цікавих взаємопов'язаннях міжкультурних, які відбувалися і на теренах Львова, і на теренах Кракова, де багато було українства, і на теренах Праги, там Берліна, Парижа і інших міст. І фактично, коли у Львові себе проявив і всі його дуже і дуже любили Микола Гутович, полтавчан, то він, наприклад, в умовах Львова, не маючи змоги часто працювати з матеріалами своєї рідної Полтавщини, він працював з уцульськими матеріалами, робив ескізи для килимів нових, які випускала кооператива «Гуцульське мистецтво». І є лист, зберігся до національного музею, до директора національного музею Свінцицького 33-го року. Він писав: «Живу тепер на селі в глухій околиці Карпат і дуже мало під рукою музейного матеріалу, а він мені з огляду на характер моїх праць буває дуже потрібний. Зараз роблю приміром на замовлення рисунки килимів, української посуди, сервіз, листівки, полтавські вбрання, і то все лише помацьки інтуїтивно». І оця синтеза надніпрянської України і Галицької України, і ця інтуїтивність, це оцей кордоцентризм, і це той києвоцентризм, який був, ну, фактично полум'ям і флагманом для розвитку тих ідей, які повинні були синтезувати все, що було актуальне в європейському мистецтві, і те, що було дуже важливо для нас, українців, для того, щоб зберігати свою ідентичність в полікультурному середовищі. І
Тут у Львові в 20-30-х роках були створені такі моделі взаємодій і культурних обмінів, які можна вважати, ну, чи не ідеальними, тому що відвідували спільні виставки тут в Національному музеї, чи ну, Національному музеї на Драгоманова тоді, забув, на Мохнацького, так, вулиця, чи тут в музеї художньому промисловому. І українці, і поляки, і євреї, і дуже багато відбувалося різного роду зустрічей з приводу тих чи інших явищ. І фактично актуалізована була українська культурна спадщина, надзвичайно ґрунтовні, цікаві, іншомовні тексти були про українське мистецтво в польській і єврейській пресі. І фактично ця динамічна структура Києво-Львова, львівського мистецького середовища стала живильною такою базою для того, щоб вже в пізніших десятиліттях, і ми маємо зараз результати, вибудувалася певна альтернатива нав'язаним моделям, значить, які Москвою визначалися як прогресивні, як так і світові, найбільш такі актуальні. Чи з історії мистецтва, то що в інституті прикладного декоративного мистецтва, це дуже багато є матеріалів, на це я не буду зараз затрачати часу, коли нав'язувалися ці підручники. Так само, як зараз ми бачимо на сході, москалі намагаються інші підручники давати нашим дітям, а українську літературу україномовно спалювати. Це те саме відбувалося. Але в наявності тої динамічної структури в мистецьких середовищах появилися феномени і Карла Звіринського. І Карло Звіринський, до речі, вчора була прекрасна розмова про Карла Звіринського, був вечір присвячений 25-літтю його відходу у вічність. І говорилося про те, що він дуже ерудована людина була. Він був зорієнтований на найбільш інтелектуальні такі шедеври в літературі, там Томас Ман, там він говорив своїм учням про фільм «Тіні забутих предків» і водив тих учнів на фільм «Світ гранати» і так інше. Тобто в цих можливостях взяти від попереднього періоду, бо для нього культовою постаттю був Павло Кожун. Він весь час про це говорив, і мені, я мав з ним бесіди. І для мого батька теж, який мене фактично, ну, як би сказати, заохотив як дослідника цікавитися цим періодом. Цей період дав дуже багато тої внутрішньої сили, опірності будь-яким тоталітарним зазіханням на територію України тут в Галичині, у Львові. Тому ми маємо такий прекрасний результат, як от зараз. Гроно місців і середовище наше для нашого спілкування з колегами з Харкова, з Києва. Ну, приблизно так. Дякую. Дякую, пане Романе. Перед тим, як запросити до слова нашого ректора, професора Василя Косова, я хочу акцентувати увагу на трьох важливих моментах. Перше, це чому нам так важко виходити з цього посттоталітарного, пострадянського простору, фактично минуло більше 30 років нашої незалежності, а що ми здолали цю всю, грубо кажучи, гидоту, я не переконаний. Чому так важко? Тому що цей період радянської влади – це суцільна брехня. Брехня глобальна, така, яка нашаровувалася в кілька шарів, і позбутися цього дуже складно. Можливо, найбільший шанс, як це не трагічно звучить, але ми отримали сьогодні. Тому що йде війна. І тому що народ нарешті переконався, що це, знову скажу, грубо, що це за заразу ми маємо там на сході. Брехня просто глобальна. Зараз ми побачили, що це брехня, яка не має ніяких вимірів, ніяких меж, ніяких людських, я не знаю, навіть понять. Просто брешуть, брешуть і брешуть. І брехали так само, коли це все відбувалося, коли прийшла радянська влада сюди. Основний стереотип тої брехні був, що вони принесли сюди культуру, що вони принесли сюди освіту, що вони принесли нарешті населення Львівщини, Галичини, стало культурним, стало жити нормально. Це просто була суцільна і суцільна брехня. Очевидно, що це мала би бути розмова в значно більшому форматі, але тут Ростислав згадував
було 3 роки. Про це ніколи не говорилося. Ніхто не говорив про цей час, що тут відбувалося. Які колосальні мистецькі акції, які виставки, як активно працювало мистецьке середовище, як активно працювали дві мистецькі школи, одна з української мови навчання, друга з польської мови навчання. Скільки за цей час було створено видатних творів, і що, властиво кажучи, спричинив оцей прихід повоєнної радянської влади, яка колосальна катастрофа, скільки тут художників львівських, галицьких і з Надніпрянщини змушені були просто тікати від цієї чуми. І тому ці стереотипи нарешті мають бути поставлені на місце. Другий момент – це значення нонконформізму. Величезне значення для всієї України, зокрема для львівського мистецького середовища, власне, оцих художників нонконформістів, оцього андеграунду, який свідомо чинив спротив, причому часто переживаючи досить складні життєві ситуації, тому що не хотів підкорятися цьому офіційному мистецтву. І тут треба наголосити на тому, що цей нонконформізм у Львові і, наприклад, в Києві, в цьому середку, він був, чесно кажучи, він мав трошки іншу форму, може, і зовсім іншу форму. Тому що в Києві цей нонконформізм вибухнув, дуже активно вибухнув спочатку в Обідливі. Він був надзвичайно активний, маємо величезну кількість представників, дуже яскраві особистості в поезії, в прозі, в образотворчому мистецтві і так далі, не будемо їх тут називати. Тоді, як Львів тут був вражений оцією боротьбою з націоналізмом, ну, знаємо, що до 56-го року, тут ще фактично чинився опір націоналістичний. І тому Львів був якось ушкоджений оцими жорстокими репресіями непомірними. І тому на перших порах оця відлига тут якось так відчувалася слабо. Але потім оця експансія з Києва і, власне, оце, коли Львів відкрився, коли почався цей, власне, нонконформізм перебратися в повну силу, він набрав тут більшого розміру. Коли там, вже в Києві, все це почали пригладжувати, душити і нищити, у Львові воно дало такий ефект, який проявився, зрештою, в другій половині 80-х років. Тому що все національне відродження почалося тоді зі Львова. І я думаю, що ця от Московія, вона до сьогоднішнього дня жаліє, шкодує, що вона не змогла знищити, власне, Західної України. Бо якщо б це було знищено, на Сході вже був наведений порядочок, так, в лапках. Вони вже там зробили все, що мали зробити. І тому ця ненависть до, власне, до Західної України, вона в них існує до сьогоднішнього дня. І тому ми повинні розуміти, що відбувалося, як відбувалося, і повинні відновлювати цю історичну правду. Не скривати, не намагатися якомога більше виявити цих правдивих подій, щоб вони нам дали зрозуміти нашу культуру, наше мистецтво 20-го століття, яке, зрештою, є одне з найтрагічніших в історії людства, що конкретно відбувалося тут у нас, на наших теренах. І третій момент, який я хотів акцентувати, це, власне, проблема постмодернізму. Проблема постмодернізму є для нас такою дуже дивною, тому що ми, ну, не мов би, ми намагаємося говорити, що ми причетні до мистецтва постмодернізму. Особливо це було на початку 80-х років, в кінці 80-х, на початку 90-х років, коли в Києві виникла оця нова хвиля, коли там художники почали декларувати свою причетність до трансавангарду. Це було дуже буремно. Було багато мистецьких подій, які шокували не лише публіку, а й художників самих. Потім, коли ти більше до того приглядався, то видно було, що це просто повторення того, що на Заході практично давно вже відбувалося, просто в тих вимірах наших національних українських. Але тут дуже важливо зрозуміти одну річ, яка є дуже принциповою. До нас постмодернізм прийшов тоді, коли він на Заході існував практично 25 років. Він там існував чверть століття. І тому говорити, що ми причетні до постмодернізму, воно так звучить трошки наївно. Тому що початок постмодернізму на Заході, в Європі, в Америці – це друга половина 60-х років, чи половина 60-х років, початок 70-х років, де поп-арт був, який вважають катаклізмом в мистецтві взагалі, і потім наступив оцей концептуалізм, який також я вважаю унікальним явищем в історії мистецтва і так далі. Всього того в нас не було. У нас не було ні поп-арту, ні концептуалізму, ні гіперреалізму, ні трансавангарду, нічого. Тому оте, що
постмодернізм нам пройшов багато стадій свого розвитку, багато форм. У нас це все було недоступно, і воно фактично, наш нонконформізм ніколи не базувався на якихось пріоритетах постмодернізму. Це була пам'ять про модерне мистецтво, це була пам'ять про те, що відбувалося власне в період модернізму. І ще тут дуже один важливий момент. Нам так, я вважаю, що нам поталанило. Поталанило, що ми причетні до того мистецтва західного зразка, до того постмодернізму в той момент, коли вони вже повертаються. Вони вже цей постмодернізм, це ці правила, що кожен може бути художником, а ще може бути мистецтвом, коли нема взагалі домінують ігри без правил, вони вже так замучили це мистецьке середовище, що вони вже починають шукати щось інше. Там вже з'являються такі явища, як метамодернізм, якісь, вони починають задуматися над тим, задумуватися, що буде взагалі далі. Чого? Як це мистецтво має, що собою має представляти? І ми тут опиняємося, як не дивно, в такій виразній ситуації. Тому що ми маємо колосальний творчий потенціал, ми маємо художників, яких треба просто показувати і возити, і ми можемо абсолютно претендувати на культурно-мистецький рівень, дуже і дуже помітний, власне, в цьому новітньому мистецькому світі, де, зрештою, найближчі роки ми станемо, будемо членами Європейського Союзу, ми поступимо, я думаю, приймуть нас в НАТО і так далі, перед нами відкриється цей світ конкурентний, де ми будемо виглядати дуже і дуже непогано. Тепер хочу з приємністю запросити до слова нашого ректора, пана Василя Косіва, прошу. Дякую. І за посадою, і оскільки ми тут на виставці академії, я трохи про академію і про мистецьку школу як освітню установу скажу. І почну з цієї історії, яку я кілька разів розповідав, яку я дуже люблю, про першу академію українську у Києві і про 17-й рік, і про цю історію заснування, яка є дуже промовиста, оскільки мотивацією, перш за все, створення академії була політична мотивація, тому що школа Мурашка існувала, але вищу мистецьку освіту і академію справжню в Києві ніколи не дозволили заснувати, і тільки створення Української Народної Республіки відкрило цю можливість. І ось група ініціативна приходить до Грушевського, приходить до міністрів і кажуть, уже ж на часі, уже створена держава, державі потрібна академія. Відповідно, усі зайняті, немає на це часу, можливостей і так далі, але все ж таки пролобіювали це рішення. Хто ж буде професорами, хто ж очолить? А професор Шмагало згадав такий десант, який повернувся з Петербурга. Цих українців, які долучилися. Бойчука також треба згадати, який мав за плечима досвід французький і італійський, і загалом європейський, який долучився до цього. І хто ж буде ректором? Основне питання. На той час дискусій багато не було, тому що найальтернативнішим, як вже тут колега сказав, був Василь Григорович Кричевський. І ось приходять до Василя Григоровича Кричевського і кажуть, будете ректором, створюємо академію. І знаєте, що відповів Кричевський? Академія? Ні. Академія – це казенщина і мертвечина. Це я цитую його слова за спогадами очевидців. Бойчук, якого також питають його думки щодо створення академії. Бойчук також негативно налаштований щодо створення академії, тому що академія асоціюється з застарілими, зашкарублими традиціями. Знову ж таки, це за цитатою очевидців. Що ж це таке було, що так відштовхувало тогочасних наших лідерів мистецького руху у самому цьому понятті академія і в такій інституції, як академія. І тут треба дуже чітко акцентувати на тому часі, 17-й рік, це коли вибухає кілька літ перед тим кубізм і футуризм, і Бойчук вчиться в академії Рансона, і ці академії по майстернях паризьких, так, вони пропонують щось інакше. Вони пропонують півроку. Це фактично курси, так? Півроку вчишся або рік вчишся, це максимум.
І, відповідно, шукаєш, є пошуки. Академія асоціювалася з чимось тоталітарним, авторитарним і, відповідно, застарілим. Зрештою, академія все ж таки створилася, як ми це знаємо, але під одною умовою. Мусили пообіцяти Кричевському, Бойчуку, Нармуту і іншим, що це тільки вивіска буде академія. Зміст буде такий, як ви створите. І як виглядав зміст? Та як завгодно. В кожній майстерні було щось інакше. Ми знаємо, яку методику мав Бойчук. Багато-багато годин працювали з натурою. Цю фігуру відрисовували 100 разів, поки ця дуга і ці напруги цих ліній, цих дух не доходили до скалості. В майстерні Нармута взагалі не рисували натуру. Взагалі не було натури. Можете собі уявити, в академії мистецтв. Нармут починав зі шрифта. Тут колеги кивають, розуміючи. Зі шрифта, тому що це була майстерня дизайну, графічного дизайну, дизайну книги. Він починав зі шрифта. Дуже багато працювали зі шрифтом. Потім працювали з композицією сторін, з тим, що є сьогодні графічним дизайном. Тільки без комп'ютерних програм. Відповідно, майстерня Кричевського була там з наголосом чи на архітектурі, чи на якихось інших речах. Зрештою, Василь Григорович дуже мало часу мав приділяти академії, потім його учні то в одну, то в другу майстерню попереходили, бо мало мали часу. Отже, академія як така могла бути і може бути дуже різною. Також не потрібно згадувати, ви все знаєте, що академія в такому вигляді проіснувала дуже небагато, тому що радянська влада це знищила, і потім цей інститут художній у Києві знову авторитарний і знову тоталітарний. А загалом мистецька освіта і ці концепції мистецької освіти, вони упродовж усієї історії могли бути і є доволі різними. Вони дуже багато представлені навіть на цій виставці і у нашій академії. Навіть коли мене просять окреслити коротко, як виглядає мистецька освіта в нас, мені складно сказати. Мені складно сказати коротко. Я можу сказати довго, так, тривало. Але коротко сказати складно, тому що у нас є надзвичайно різні підходи і надзвичайно різні філософії до цього. У нас є ця базова, ще від часів стародавнього світу, модель вчитель-учень. І учень до вчителя приходить і рік, два, три при вчителі бере те найкраще, що є у вчителя. Як правило, це зв'язане також з матеріалами, з технологією. І оскільки в нас дуже велика частина академії базується на знанні, на відчутті конкретного матеріалу, у нас дуже часто говорять таку фразу «мистецтво матеріалу». Це особливо це те, що стосується декоративно-ужиткового мистецтва. То ті, хто цим займається, вони розуміють, що текстиль чи кераміку потрібно відчути, потрібно розуміти, потрібно спілкуватися з матеріалом, як би це зараз не виглядало дивно, звучить, так, можливо, але ти не можеш цього досягти за півроку, за рік чи за два. Цього потрібно вчитись довго і, відповідно, співпрацювати з майстром. Інша модель концепції академії – це концепція ренесансна, в центрі людина, в мистецтві найважливіша людина, треба малювати людину. Людину треба рисувати довго. Тому що навчитися добре рисувати людину – це не вийде ні за семестр, ні за два, ні за рік, ні за два. Відповідно, рисування людини, дуже багато годин живої натури – це концепція академії, яка від часів Ренесансу і через 19 століття, де вона отак кристалізувалася, вона є найбільш такою міцною і сформованою. Далі концепція, яку запропонував Баугаус і, зрештою, авангард про якусь таку універсальну мову, що є якийсь будівельний матеріал, базові форми, базові кольори, базові співвідношення, базова візуальна мова, і на цій базовій мові можна побудувати що завгодно. І тому
ким би ви не були, але ви мусите спершу опанувати цю базову мову. І, відповідно, на цьому ґрунтується багато модерністських експериментів і аж до пізнього модернізму. Ця концепція також є в нашій академії дуже сильною. Ми багато часу цьому присвячуємо. Інша концепція походить вже від такого пізнього модернізму, це концепція самовираження. Мистецького світу має бути не тоталітарною, а сфокусованою на студента і студентоцентрованою, тому що всі приходять різні, і завдання мистецької освіти – кожному допомогти знайти себе, знайти свій стиль. І тому є якісь універсальні речі, але нашою метою – сформувати, як то часто це словосполучення вживаємо, творчу індивідуальну особистість, так? Індивідуальну творчу особистість, унікальну творчу особистість. Відповідно, оцей акцент на самовираженні, на запитанні студента, а що ти відчуваєш, а як тобі здається, а як ти думаєш твій шлях, а які в тебе рефлексії. Це велика традиція також мистецької освіти в Західній Європі, і вони на цьому дуже сильно базувалися і базуються до сьогодні. Наступна концепція мистецької освіти є пов'язана з концептуалізмом, про який вже було згадано, і до нас вона так і не прийшла в Україну. Несміливі проби розпочалися 5 років тому, і в нашій академії лише одна кафедра, яка працює саме так, кафедра актуальних мистецьких практик, де не важливий сам об'єкт як об'єкт, а важлива концепція. Зрештою, об'єкт може існувати 5 хвилин, він може бути задокументований, або якщо це перформанс, то це взагалі не пов'язано з жодним об'єктом. Тут важливі дослідження. Дуже багато про мистецтв говорять, про сучасне мистецтво, як про дослідників. І в музеях сучасного мистецтва, в центрах сучасного мистецтва ми мусимо прочитати дослідження і зрозуміти шлях, який пройшов автор до цього твору. І не лише на одній кафедрі, але на багатьох кафедрах у нас це з'являється. У нас проникають оці такі концептуальні задачі, які ставлять викладачі перед студентами. І, можливо, найостанніша така, як наразі, концепція мистецької освіти – це орієнтація на дуже прагматичні задачі бізнесу і постійна розмова про кар'єру. А яка буде твоя кар'єра? А яке буде твоє портфоліо? А ти вмієш CV зробити, а резюме підготувати? А як в тебе виглядає твоя сторінка на Бігенці? А як ти вмієш себе презентувати? А ти вмієш подання на грант написати? А ти можеш виграти грант? А ти можеш подати заявку і зробити спільний проєкт з 5 учасниками з різних країн і виграти цей проєкт і реалізувати його, і так далі, і так далі. А ти вмієш з галереями співпрацювати і зі своїми, скажімо, менеджерами робити ще щось, і ще щось, і ще щось. І усе те, що я кажу, воно нашаровувалося. І воно все присутнє в нас в академії сьогодні. І ці елементи бізнес-освіти також у нас є важливі. Я не знаю, чи ця тоталітарна концепція справді, ну, вона була, очевидно, накладена на все зверху, ідеологічна, яка говорила про те, що чи будеш ти художником, чи не будеш, неважно. Можливо, щоб ти був громадянином своєї країни, патріотом, і маєш зобов'язання стосовно своєї батьківщини. Це була концепція, ну, радянська, тоталітарна. Але ви відчуваєте, якщо я не вживаю слово «радянська», то воно звучить доволі так, те, що професор Яців каже, була небезпека також в перші роки незалежності канон такий створити і всім однаковий, скажімо так, проповідувати канон, що ти повинен, так, повинен. Мистецтво як зброя, це справді теза така потужна Андрусіна. І, відповідно, частково ми позбулися, частково воно актуалізується. Сьогодні в час війни ми мобілізуємося, і природньо вона знову звучить, що мистецтво – це зброя, відповідно, ти повинен. І ці діалоги дуже зараз також, ну, відчутні у нашому освітньому просторі. Але у цій всій багатоманітності важлива не так, скажімо так, лінія академії чи лінія навчального закладу.
І підсумовуючи, я скажу, що в нашій стратегії, яку ми в березні схвалили, ми не змогли якось так, знову ж таки, коротко окреслити, якими ми є, чи якими ми хочемо бути. І таку фразу запропонували середовище. В одній академії, зрештою, переходячи з зали до зали, ви бачите різницю. Ви бачите, є певні середовища і певні концепції мистецькі чи мистецької освіти. І таким чином ми залишаємося цим середовищем середовищ. Ми багато сперечаємося, ми багато дискутуємо в академії, ми дискутуємо навіть про такі базові питання, як що таке мистецтво. Повірте, у нас немає єдності навіть щодо цього. І це добре. Мені здається, що в такому середовищі середовищ ми маємо цю динаміку, яка дозволяє нам влитися далі в ці європейські структури, про які згадував професор Голубець. А у європейських структурах дискусій іще більше. Коротко підсумовуючи виступи, напевно, ви так ніби самі для себе окреслили, що є дві діаметрально протилежні позиції. Як визначати поняття взагалі, що таке сьогодні мистецтво, як визначати, що таке мистецька освіта, що таке академія. Перша позиція – це мистецтво і освіта, академія як ремесло. Ця позиція сягає в основному минулих часів. Часів 19 століття і раніших часів так званого мімітичного мистецтва, де всі рецепти, як стати добрим художником, були відомі. Вони, в принципі, були однаковими, і мистецька форма була цільною, і її міг здобути кожен, залежно скільки прикласти для цього зусиль. Звичайно, це так тільки грубо окреслено. Але і, власне, оця мистецька форма 19 століття, про яку знаменитий Хосе Ортега і Гассет сказав, що більшого виродження мистецтва в історії людства, ніж у 19 столітті, ніколи не було. Він вважав, що це найбільше виродження мистецтва. На цій формі 19 століття базувалося мистецтво соціалізму. Воно повернулося до цієї форми і доповнило, нахабно доповнило воно себе, цю форму ідеологічними пріоритетами. Тому нам тяжко так від тих понять, від цієї мистецької форми відірватися. Друга позиція – це є мистецтво виразно інтелектуальне, мистецтво елітарне, мистецтво яскраво індивідуальне. І це те, до чого прагне будь-яка мистецька освіта сьогодні. Тому що цінність для в тому середовищі пробитися, стати помітним і здобути успіх може лише яскрава творча особистість. Інакше просто неможливо. І це вже визнано в цілому світі, тому вона ставить перед нашою мистецькою освітою свої завдання. І, властиво, виходячи з того, ми намагалися оце, що говорив ректор, знайти оце в тілі нашої академії. І, власне, ми навіть в деяких моментах були подивовані тими процесами, коли почалося от вивчення, аналіз, хто що робить, чим займаються наші викладачі, професура. І воно вилилось в такі яскраві частини, 5 яскравих частин цієї експозиції. Звичайно, можна було представити ще більше. Але це також, це початок дослідження, власне, тіла нашої академії, цього організму, який функціонує і виявляється функціонує дуже цікаво. До речі, дуже багато нам тем для розмови дав оцей Львівський тиждень скульптури, який треба буде ще осмислювати. Очевидно, тут будуть зароджуватися дискусії, тому що найбільш посліджена тоталітарною системою це, на жаль, виявилася скульптура. Це, знову ж, абсолютно окрема розмова. Але, так би завершуючи ці наші виступи, власне, я хотів сказати про ці дві такі кардинальні протилежні позиції. Тепер було б дуже цікаво, якби прозвучали запитання, і щоб ми ще могли коротко між собою щось поспілкувати, або запитання, або, може, хтось хоче попало. Якраз завершення. Ну, ось так. Я не знаю, чи будемо зараз продовжувати, чи вже запитання на другий раз відкладемо. Але мікрофон працює. Мікрофон працює, до речі, мікрофон працює. Фантастика. Ну, то, будь ласка, якщо хтось хоче, то прошу запитання, прошу виступи. Так мені в очі світить, що я і так нічого не бачу на публіку. Так що, будь ласка. Чи воно настільки було матеріалу, що всі хочуть над цим подумати?
Що, не буде ніяких виступів, запитань? Мусить бути. Так, мусить. Може, ми настільки серйозно виступали, і ми такі, як то кажуть, класні, що навіть запитань немає. Пані Зиновія, напевно, скаже. Ну, я не знаю. Боже, я знаєте, мені дуже шкода, що я, оскільки в мене були заняття, і я не могла прийти слухати все. Але оскільки йдеться про львівську школу, я не знаю, може виступаючи робили на цьому акцент, я, їдучи сюди, собі так десь подумала, що Україна – це є та діжка, в якій замішано Схід і Захід. І я пригадую свої юні роки, коли виламували двері для того, щоб послухати Овсійчука, який говорив і розказував нам про Ван Гога, чи про Матіса, про яких взагалі не можна було говорити. Звичайно, з'явилася підпільна школа Карла Звіринського. Вона теж з'явилася не на порожньому місці. Я дуже перепрошую, шановна громада. У нас є світло в загальному залі. Прошу прийти. Нам добре тут. Дякую. Знаєте, і знову ж таки, знаючи ті процеси, які відбувалися в Європі, і ті наші достойники, такі як Сельський, які привезли сюди ціле поняття зовсім іншого підходу до розуміння творення мистецтва, вони тут саме у Львові, в нашій академії, були замішані. Курилич привіз основи композиції, Ігор Боднар їх підтримав, потім вони розвинулися на інших кафедрах. Я думаю, що таке поняття, як Львівська школа мистецтва, очевидно, є. Єдине питання, яка вона? Що нового вона дала світові? І я, наскільки ми є на тому рівні, який би заслуговував на те, щоб цю школу ще глибше пізнати, для того, щоб її краще зрозуміти. Я дуже шкодую, що не чула інших виступів, може би тоді і мій виступ був би більш логічним. Дякую. Дякую. Прошу, може ще є бажаючі, може є запитання, може хтось хоче виступити. У нас таке гарне світло з'явилось, така атмосфера симпатична. Може наші колеги з Харкова? Може наші колеги з Харкова. З Харкова. Бо я знаю навіть таку думку про нашу виставку. Вони казали, що якщо б це була виставка Харківської академії, вона була більша. Добрий вечір. Моє прізвище Лісняк Володимир, я із Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Та я громко можу казати, Ще раз, моє прізвище Лісняк Володимир, я із Харківської державної академії дизайну і мистецтв. І враження, я хочу про враження. Для мене це не перша присутність у Львові у цьому залах. У 14-му році, ви знаєте, ми привозили собі виставку «Від серця до серця». Ми хотіли продовження банкету, хотіли, щоб львівське мистецтво приїхало до Харкова. Я прожив чудові часи, бо я дожив до того моменту, коли я побачив цільну львівську школу, львівське мистецтво тут. І стільки подій, ми опинились тут, ви розумієте, із-за війни. Нас дуже чудово прийняли, ми дуже з благодарністю відносимося до Львова, до академії, до всіх вас. Але я не про це. Ми побачили розвиток мистецтва львівського, ми побачили живопис ось на цій виставці цільно. Ми окремо знали друг друга, художники, дизайнери, митці, мистецтвознавці, всі друг друга знають. Але отак цінно побачити розвиток і його перспективи. Для нас це було відкриття. По-друге, виставка скульптури, яка відбувається зараз у Львівській академії, це друге відкриття. І ви розумієте, я зараз чим займаюся? Я знімаю і передаю харківським колегам, щоб вони подивились, куди, в общем, все треба рухатись всім нам в Україні. Але я можу сказати, що ми відрізняємося. Ми зовсім відрізняємося від мистецтва львовського. Ми різнімося і в поняттях, ми різнімося і в методах, і в самому творчому процесі. Це історично вірно, бо ми більше були під Радянщиною, ми більше були знищені Голодомором, війною. Ми після війни дуже, ви знаєте, таке явище, яке в Харкові дуже знане, це українське відродження, воно більше відноситься до літератури.
до театру, до всього. Але ви розумієте, там стільки було навколо намішано, там було багато художників, там було багато скульпторів, які були сопричастні до всього цього процесу. І перенести, і винести це, ну і майже зараз дуже важко. От пройшло скільки років, з 30-х, кінця 30-х років до початку 21-го століття, Харків ще не відійшов від тих процесів трагічних. Але я думаю, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо обмінюватися думками, коли ми будемо обмінюватися творчими роботами, бесідами, застольями, всім, що ми маємо у своєму серці, перш за все, у своїх думках, ми разом зробимо українське мистецтво яскравим, яке буде гідне всесвітнього мистецтва. Я дуже дякую вам. Дуже дякую вам за все, що вони зробили для нас і роблять для нас. Я низький поклін від всіх харків'ян вам. Вибачте за не дуже чітку мою українську, бо розумієте, я із сходу. Мені важко. Доброго. Це якраз аргумент нам на користь того, що існує львівська мистецька школа. Дякуємо, це цікаво. Так, будь ласка, ми лише хтось хоче щось сказати. Немає бажаючих? Немає. І запитання. Тоді якраз ми, в принципі, вкладаємося в той час, який нам відведений. Дякуємо те, що нам навіть світло дало можливість провести основну частину. А завершення в таких дуже цікавих умовах, таке дуже таємниче, якесь мистецьке. Тому дякуємо всім за спілкування, до наступних зустрічей.